Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про наші робочі будні, затримання злочинців та правопорушників. Як громадяни співпрацюють з поліцейськими. Це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Крадії-грабіжники. Невідомі пограбували таксиста. А ми ще тут стали переговарюватися, раз сумки нет. Носив з собою. У чоловіка знайшли предмети, схожі на набої до автомата. З собою є заборонені предмети? Які? Хотів уникнути відповідальності. Криворіжець намагався позбутися речовин, схожих на наркотичні. Точно не твої? Точно. Не вреш? Ні. Пасажири-зловмисники. Такої нахабності Керманич не очікував. Він став жертвою грабіжників та звернувся до поліцейських. Одного з правопорушників заявник наздогнав, інший покинув крадені речі та втік. Починає дівчинка з колонками, ось вони тут скинули. Мужик з акумулятором в салон. Я говорю, ну ви нормально, що ви творите? Куди ви з акумулятором сидите в салон? Та ні, ну ти там командир, все таке. Я говорю, давайте виходіть, вони ще не в мене. Я вийшов, поки їх пооткривали їм двері виходіть. Вони ось тут щось стали переговарюватися, а раз сумки нет. Ви їх знаєте, цих людей? Встречався. Ви знаєте, що це уголовне діло? Це подсудне діло, воно несе дуже дуже велику відповідальність. Вже догадуюся. Догадуюся? Та ні, дівчинка вроді була. А, сумку вкрали, так? Як пояснив заявник, усе було так. Він підробляє таксистом та взяв замовлення. Привіз клієнта на вулицю Женевську, де пасажири вийшов та пішов у бік двох чоловіків. В одного були в руках автомобільні колонки, а в іншого – акумулятори від машини. Через кілька хвилин вони підійшли до таксиста з проханням відвести їх. Щойно чоловіки сіли в автівку, швидко схопили сумку водія та вибігли з машини. Було отримано виклик грабіж, прибувши на місці виклику по вулиці Женевська. Було виявлено заявника, котрим виявився таксист в ході спілкування, котрий повідомив, що в нього невідомі вихватили з авто сумку з грошима та побігли. Після чого, наздогнавши їх та прибувши на місце виклику, було викликано СОГ Покровського ОВП для подальшого розбирання. Прийшов по горіхи, вікна не чіпали. На вулиці Кривбасівській стався інцидент. Місцеві мешканці повідомили поліцейським про хуліганство та стверджували, що невідомі залізли до сусідського будинку та побили там вікна. Такі за ріхи, було, але такого ще не було. Це ріхи суть, а то, що проникли на територію, розбили стекло. Так, тоді треба, щоб хтось з свідетелів залишився на місці. Зараз приїде слідно-оперативна група, дадіть пояснення. Ймовірні крадії втікали. Виявилося, що одного зі зловмисників затримали місцеві мешканці. Іншого зупинили поліцейські. Чоловіки мало що могли пояснити, лише стверджували, що зайшли в чужий двір, щоб набрати горіхів, а вікна в жодному разі не чіпали. Під час патрулювання центрального міського району отримали виклик на службовий планшет хуліганство. По прибуттю на місце поспілкувались із заявником та свідком події, які розповіли, що бачили двох громадян, що залізли до будинку, вибили вікно та потім почали втікати. Одного з них заявник наздогнав, інший втік. Того, що втік, патрульні наздогнали та затримали. Так і не зрозумів, за що. В Тернівському районі невідомі побили чоловіка в супермаркеті. Потерпілому ножем штрикнули прямо в голову. На місце викликали лікарів. Вони надали чоловікові першу допомогу. Ну, там підбіжав, виходить, брат армянина цього і совком. Прийшов удар. Чоловік пояснив, що прийшов до магазину, нікого не чіпав та раптом незнайомі йому раніше відвідувачі почали з ним бійку та погрожували ножем. Що від нього хотіли та за що побили, потерпілий так і не зрозумів. Обставини події встановлюватимуть слідчі. Чоловік повідомив, що прийшов до магазину. До нього підійшли раніше невідомі йому чоловіки кавказької національності та почали наносити удари. На місце було викликано швидку допомогу та передано інформацію до Тернівського ВП. З патронами на зупинці. Про те, що чоловік в камуфляжній курці гуляє по вулиці з патронами, на лінію 102 повідомили пильні містяни. Заявник назвав прикмети власника заборонених речей. З собою є заборонені предмети? Є. Які? Патрони. Патрони? Які патрони?
положить их в карман? Что-то еще есть? Оружие, колющее, режущее, наркотическое. Где взял? Откройте курточку. Нашел. Нашел? Хорошо. Виявилось, що чоловік пропонував перехожим купити в нього набої до автомата, однак своєю пропозицією він нікого не зацікавив. Раніше криворіжець вже мав проблеми із законом та відбував покарання в місцях позбавлення волі. Під час патрулювання в центральному міському районі ми отримали виклик хуліганства. Прибувши на місце виклику, люди повідомили, що ходить підозріла особа в куртці камуфлірованій та з пакетом. Пропатрулювавши прилегли всю територію, було виявлено чоловіка за схожими цими ознаками. Під час поверхневої перевірки у чоловіка було виявлено 76 набоїв калібра 5,45. На місце було викликано СОХ. Маю трубочки з порошком. В Саксаганському районі місцеві мешканці звернули увагу на підозрілу дівчину та були впевнені, що вона продає наркотики, адже бачать її на тому місці дуже часто. Інспектори прибули за вказаною адресою. Що саме? Шість трубочок. Трошки. Багато. Да. Схожу за прикметами дівчину патрульні виявили швидко, адже заявник до дрібниць описав зовнішність ймовірної розповсюджувачки заборонених речовин. Інспектори провели поверхневу перевірку, під час якої містянка зізналась, що зберігає в білизні 6 трубочок з порошкоподібною речовиною кристалічного походження. Нашим екіпажем було отримано виклик щодо наркозлочинів поблизу Тойота-центру. Зв'язавшись з заявником, отримали опис дівчини, яка, ймовірно, розповсюджує наркотичні препарати. Прибувши на місце, виявили дівчину, схожу за описом. Під час поверхневої перевірки вказаної дівчини було виявлено 6 трубочок з кристалічною речовиною жовтого кольору, ймовірно, наркотичною. Купив собі. Під час патрулювання автомобільної дороги Н-11 поліцейські спільно з сектором кримінальної поліції Криворізького відділу помітили підозрілого чоловіка. При появі інспекторів він помітно занервував та спробував уникнути зустрічі з поліцейськими. Незахищеною є, що там працює? Наркотик. Вилажуємо тоді. Ні, не вилажуємо. В якому кармані? Уважаємо, давайте ми не здесь, ну не на землі, пройдемо на багажничок, все акуратненько виложимо. Недарма намагався втекти. Патрульні провели поверхневу перевірку, в ході якої чоловік зізнався, що в куртці має шприц із наркотичною речовиною. Криворіжець дістав із внутрішньої кишені медичний шприц з рідиною коричневого кольору. Речовину вилучили та направили на експертизу. Під час патрулювання траси Н-11 було помічено чоловіка, який підозріло себе поводив. В ході спілкування останній повідомив, що має при собі заборонені речовини, а саме ширку. На місце події було викликано слідчих Криворізького відділу поліції для подальшого розгляду справи. Не моє. На вулиці Миколи Світальського патрульні зупинили молодика. Він прискорив крок, щойно побачив інспекторів. Поліцейські провели поверхневу перевірку. 20-річний криворіжець стверджував, що забороненого при собі немає. Чесно, можете, ну, взяти? Що? Ну, забрати, ось, смотрите. Просто забрати? Да, можете просто забрати. Просто накормити, а можна? Точно не твоє? Точно. Не врешь? Ні. Молодий чоловік дуже нервував та, незважаючи на те, що запевняв інспекторів про відсутність забороненого, викинув на землю сліп пакети з зеленою речовиною рослинного походження. Спочатку заперечував, що то його, однак трохи згодом зізнався, що в пакетах – марихуана. На службовий планшет було отримано виклик «Інші наркозлочини». На думку заявника, чоловік курив невідому речовину, схожу на наркотичну, від якої йшов неприємний запах. Прибувши на місце виклику, під час патрулювання прилеглої території було виявлено чоловіка, який підпадав під опис. Під час поверхневої перевірки на підставі статті 34 Закону України про національну поліцію в даного чоловіка було виявлено 5 сліп пакетиків із речовиною рослинного походження зеленого кольору. На місце події було викликано СОК Покровського відділення поліції для подальшого розбирання.
хотів здати. В Тернівському районі місцеві мешканці стали свідками крадіжки люку та повідомили про це на лінію 102. Патрульні прибули на вулицю Черкасова та зустріли схожого за описом чоловіка. Молодий чоловік, чим займаєтесь? Страдаю. Да? Ми будемо по-пацанськи, да. Я зрозумів. Ви знаєте, що за кражу люків уголовна відповідальність? В курсі? Ну, как бы догадуюсь. Так с какой целью забрали люк? Сдали. Сдать. Ну, а пойти заработать? Не берут. Почему? Такой высокий не берут. Своєї причетності до крадіжки кришки від колодязя правопорушник не заперечував. Більше того, зізнався, що хотів люк віднести на пункт прийому металобрухту. Але не встиг. Тепер за свою легку здобич криворіжець понесе кримінальну відповідальність. Для подальшого розбирання по справі на місце викликали слідчих районного відділення поліції. Патрулюючи Тернівський район міста Кривий Ріг, отримали виклик – крадіжка. Невідома особа намагається вкрасти каналізаційний металевий люк. Негайно прибувши на місце виклика, саме за вулиці, по вулиці Черкасова, 20, обстеживши прилеглі прибудинкові території, було виявлено схожу особу, яка мала неподалік від себе каналізаційний люк металевий. Поспілкувавшись з останнім, він назвався як та роз'яснив, що даний люк він викрав з метою здачі останнього на металобрухт, щоб отримати певні кошти. Не впорався з керуванням. На вулиці Сурікова водій «Ланоса» на закруглені дороги врізався в маршрутне таксі з пасажирами. На місце викликали швидку, потерпілих виявилося 5 осіб. «Део «Ланос», маршрутку 254-ю. Зараз фотки я тобі скину. В бок. А я не знаю, як вийшло так. Чоловік не впорався з керуванням. Водія «Ланоса» та двох його пасажирів госпіталізували до міської лікарні ще до приїзду патрульних. Інших двох з легкими ушкодженнями медики оглянули на місці. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюватиме слідчий. Під час патрулювання Тернівського району, а саме на вулиці Сурікова, дійшов виклик про ДТП з потерпілими. А саме, коли ми приїхали на цей виклик, було встановлено, що між двома транспортними засобами, а тобто між маршрутним таксі та легковим автомобілем, було зіткнення. Пострадавших 5. Якщо ви бачите, як вчиняється злочин чи правопорушення, негайно телефонуйте на лінію 102. Не будьте байдужими, лише наша з вами співпраця дасть помітний результат і Кривий Ріг стане безпечнішим. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу «Кривбасу».